Питання будівництва малих гідроелектростанцій на Латориці в межах Мукачева вирішить громада. Міський голова ініціює плебісцит. Перше, як я ініціював ще півроку тому назад, розміщення міні-ГЕС в місті Мукачеве можливе тільки за згодою громади міста. Тобто я ще повідомляв 6 місяців назад, що буду ініціювати проведення міського плебісциту чи згодна громада на розміщення даних споруд на території міста Мукачево у поймі річки Латориці. Це буде плебісцит, який буде ініційований на сесії міської ради. Якщо депутати підтримують, відповідно, кожен мешканець міста зможе висловити свою позицію. Попередньо розроблена містобудівна документація. Зауваження чи скарги, до якої мукачевці подавали до 30 квітня. За результатами розгляду звернень, заявникам та розробникам нададуть відповідь про врахування зауважень чи обґрунтування відмови. Даний проект можливо тільки після того, як буде все погоджено, все буде вже. А без розробки такого проекту фактично неможливо вияснити, чи можна це робити, чи не можна це робити. Тож це є перший крок, грубо говоря, дана проекта документація, детальний план території. Хочу сказати, що по генплану міста Мукачева і зонування території, дана територія передбачається для будівництва мені таких об'єктів. Проте розробка детального плану території не передбачає ані передачі земельної ділянки, ані зведення міні-ГЕС на території міста в районі Свято-Миколаївського монастиря та у районі Берегівського мосту. А можливість будівництва та вплив на навколишнє середовище визначить Міністерство екології та природних ресурсів після екологічної експертизи. На сьогодні ще не відомо, чи можливо, чи неможливо на території міста будувати міні-ГЕС. Для цього потрібно, щоб Міністерство екології провело оцінку впливу на навколишнє середовище, тобто чи є така можливість взагалі на території міста. Тільки після цього буде ставитися питання, чи це можливо взагалі робити. Учора у міськраді розглядали пропозиції громадськості щодо плану території в руслі річки Латориця для розміщення міні-ГЕС. Активісти висловили лише скарги та критику, натомість конструктивних пропозицій щодо детального плану території не прозвучало. Були лише емоційні сварки на підвищених тонах. Якою ви маєте право тут щось робити? Тільки ви не Мукачеві, секундочку. Іванович, вам то не треба, розумієте? Незабаром відбудеться публічне представлення містобудівної документації, де мукачевці зможуть висловити пропозиції та поставити питання фахівцям, зокрема екологам та геологам. Остаточне ж рішення щодо будівництва міні-ГЕС прийме громада Мукачева через плебісцит. Злата Лакатош, Станіслав Бабуський, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс.